Суддя Зарічного районного суду Сум Ірина Клімашевська винесла ухвалу про арешт майна, яке вилучили під час обшуків у службовому приміщенні перевізників ППС «Агор» та «Запорожець». Слідчим суддею було задоволено клопотання слідчого та накладено арешт на документи, які були вилучені під час обшуків на підставі ухвал слідчого судді у службових приміщеннях юридичних осіб ПП «Согор» та ПП «Запорожець». Свої клопотання слідчий мотивував тим, що проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо факту внесення окремими службовими особами суб'єктів господарювання, вказаними вище перевізників. Дані до єдиного реєстру досудових розслідувань внесені обласною прокуратурою. Було відкрите кримінальне провадження, виявлені факти порушень у введенні первинних бухгалтерських документів і податкової звітності. Кримінальне провадження прокуратура доручила вести управлінню поліції, слідчому управлінню. Кримінальне провадження відкрите за статтею «Службове підроблення». Санкція статті передбачає до 850 гривень або обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю. Перевізник Олександр Запорожець від коментарів відмовився у розмові нашим журналістам, сказав, що ніяких правопорушень підприємство не здійснювало. Ухвалу суду оскаржувати не збирається. Виклик до суду йому принесли 3 червня, а саме засідання відбулося 29 травня. Усі документи за 2018 рік, які потрібні були правоохоронцям, віддали відразу. За словами чоловіка, це не перший випадок. Перевізник Михайло Горпенко кинув слухавку, коли почув, що йому телефонують наші журналісти.